Я не згідна з одної сторони, але коли людина сідає з дуже великими багажами, якщо він займає пів маршрутки, то, мабуть, що да. Ну, якби, бо це не транспортний грузовий засіб, а це все-таки для людей, то якби, ну, якщо дві сумочки якихось таких, це нормально. А якщо людина займає пів маршрутки, як то кажуть, базар не баби, це реально, що ні. Ну, обов'язково треба платити багаж. Якщо з собою є багаж, обов'язково не треба. Ну, якщо вони займають якесь там певне місце, якщо це не просто тролейбус, ну, якщо вони, ну, я вважаю, що сумки на сидіння взагалі ставити не потрібно. А якщо він стоїть просто з боку, то я думаю, не потрібно. Ну, я рахую якісь міри так, оскільки є люди, які в великій кількості можуть, щоб зекономити, їздять в транспорті, і інша людина, яка десь поспішає, чи вона просто не може влізти в той самий транспорт, щоб кудись там дібратися. Якщо багаж займає місце, великий багаж, я думаю, що треба. Якщо менше, значить не треба. Ну, мені кажется, якщо великий, то типа чемодана здоровий, все то треба. А якщо такий не дуже, що в руках, то не треба. Дивлячись, якого він об'єму, ну, як чесно сказати, дивлячись, з яким він ароматом той багаж. Обов'язково, напевно. Це займає багато місця, а люди, які теж поспішають і не мають як добратися до певного місця, їм, мабуть, обов'язково потрібно. Ну, взагалі-то, дивлячись, який багаж. Ну, я думаю, що повинні бути спеціальні місця для того, щоб перевозити цей багаж. Потрібно, тому що багаж є великий. Буває великий і він заважає просто пасажирам. Я рахую, що потрібно.